На мою думку, фрилансер – это непрофесійний журналіст, який ось хоче нечто сказати, развить некую тему, донести там некую думку до громадскости. И он этим занимается, он пишет в одну редакцию, другую редакцию, третью редакцию. Я кажу непрофесійний чоловік, наприклад, який вчився на історичному факультеті, або на філологічному факультеті, або, може, він економіст, або філософ був, або він був ввогуле там. Часто бувають люди надто активні, які мають таку технічну едукацію. Я займаюся перекладами, я перекладаю літературні твори, я пишу сценарій для передачі Юрія Жигамонта «Подорожжя дилетанту». Це саме фрилансерська праця, тому що я так само не в штаті. І час від часу я пишу ці сценарії. Ось приходить нещо в голову, є некая тема. Я тоді телефоную до редактора, питаюся, ці пойдете, не пойдете, удокладняю це все. Коли каже, добре, я тоді починаю писати. Ось прийшло, ось є, у певному сенсі є натхнення. А бувають дні, наприклад, нічого не лізе в голову, нічого не хочеться писати. Ось, і що тут зробиш? От той же Польщі, я веду, може жити на гонорарі, коли гонорар там, некоторі фрилансери отримують від 600 до 1300 злотих за артикул. Тут, получаете, 3 артикула на тиждень или хотя бы 2, и ты уже можешь існувати нормально. У нас не система оплати і уровень оплати фрилансерів ніяк не дозволить. Треба писати по 7-8 артикулів. Я веду людей, які спробували так, і не витримали місяць, 3 місяці. Потім все сказали, ні, це не почему. Просто така ментальність, що чоловік без статусу, який не має посвідчення, який не ходить у офіс, вже лишиться нечто неправильне. Моя мать завжди каже, коли ж ти відкриєшся на працю, щоб ти ходив з 8 до 5, тоді для їх це праця. Я пам'ятаю часи, вибачай, ще до диктатури, я пам'ятаю часи до приходу відомого чоловіка до влади, ти видиш, ось тоді я, працюючи у Державному науково-дослідному інституті, з задовольненням носив щомісяць по 2, по 3 огляди економічних у редакції, той же білоруської газети, білоруської ділової газети, той же «Зв'язди». Чудовно було. Видиш, я би так працював, і у мене були такі думки тоді, я думаю, може, коли мені надокучить праця у науковому інституті, я пойду, сяду і буду ось це писати, 2-3 артикули на місяць, буду жити. Але ж потім все скончилося.